Сьогодні ситуація з поширенням коронавірусної хвороби в Сумській області залишається напруженою. Хоча ми визначаємо певні тенденції до зменшення кількості захворювань, проте також ми і відзначаємо збільшення кількості тяжких ускладнень, внаслідок чого і певне підвищення відсотку смертності від коронавірусної інфекції. Від початку пандемії в області вже перенесли захворювання 44 445 осіб, серед них 1637 дітей. За останню добу офіційно зафіксовано діагноз коронавірусної інфекції у 61 жителя Сумщини. Найбільша кількість з них – це 46 жителів обласного центру. З початку пандемії, на жаль, констатуємо, що померло 588 жителів області. Варто також відзначити, що за останню добу, на жаль, констатуємо 10 випадків смертності від COVID-19. Цей показник складає взагалі 1,3% від усіх захворівших на дану недугу. З початку пандемії одужало 39 729 осіб, продовжує хворіти 4128 людей. З них 436 проходять лікування в стаціонарних умовах і 3692 особи проходять лікування амбулаторно. З початку пандемії зафіксовано захворювання на COVID-19 у 2386 медичних працівників. Для боротьби з COVID-19 в області задіяно 17 закладів охорони здоров'я, де розгорнуто 1744 ліжка. На даний час зайнято 538 ліжок, що складає завантаженість ліжкового фонду трохи більше 30%. Наразі є вільних 1206 ліжок, причому 831 ліжко з вільних забезпечено киснем. В 17 закладах охорони здоров'я є 131 апарат штучної вентиляції легень. На сьогодні до апаратів підключено 12 осіб, які знаходяться в тяжкому стані. Хочу також наголосити, що виконано завдання президента, уряду, обласної державної адміністрації щодо відсоткового забезпечення ліжок, виділених під ковід, киснем. На сьогодні в області забезпечено 87,7%, або фактично це майже 90% ліжок у нас з киснем. Крім того, хочу сказати, за дорученням голови Сумської обласної державної адміністрації Василя Хоми, на базі Сумського обласного клінічного госпіталю створений резерв кисневих концентраторів 57. У разі необхідності ми оперативно їх залучаємо для лікування пацієнтів. Таким чином ми зможемо додатково, тому що вони є і на 2 випади, і на 4, розгорнути ще 180 ліжок з киснем. Крім того, у нас після введення централізованої мережі кисневої з'явилось так зване дублювання, є і централізована точка, є і концентратор, тому у разі потреби до 200 практично ще точок ми зможемо забезпечити за рахунок кисневих концентраторів, які у нас звільняються в результаті проведення централізованої мережі, проведенням якої ми займалися останні тижні. Проте медики наголошують, зменшення кількості захворювань не свідчить про подолання пандемії. На сьогодні є чимало важких ускладнень після хвороби, через що збільшується і смертність. За останню добу – 10 випадків. Ще раз хочу зауважити, що померлі особи – це ті, які поступили до закладів охорони здоров'я вже з запущеними формами пневмонії. Вчасно не було звернення ні до сімейних лікарів, ні до екстреної медичної допомоги. І коли вже наростала дихальна недостатність, ці пацієнти поступали. Вони одразу підключаються до апаратів штучної вентиляції легень, де інтенсивна киснева терапія, антибактеріальна. Проте, на жаль, з низьким рівнем сатурації люди поступають, і врятувати їх дуже важко, не дивлячись на те, що медичні працівники мають достатній ресурс і останні сили, да, скажімо, кидають на те, щоб врятувати таку людину, але цього, на жаль, буває часто недостатньо. Тому я дуже прошу всіх звернути увагу на своє здоров'я. І у випадку, якщо у вас декілька днів спостерігаються симптоми ГРВІ, грипу, коронавірусної хвороби, не зволікайте і звертайтеся до сімейних лікарів. Тому що, власне, ці випадки, які сьогодні є ускладнені, це переважно пізнє звернення.
самолікування, ігнорування звернень до медичних працівників, власне, і є сьогодні причиною того, що важкі випадки, на жаль, завершуються летально. Тож, хочу закликати всіх не зволікати при ознаках захворювань, консультуватися з сімейним лікарем, і у разі, якщо декілька днів симптоматика йде по наростаючій, ви почуваєте погіршення стану здоров'я, обов'язково звертайтесь до лікаря. На сьогодні достатньо в області ліжкомість закладів охорони здоров'я. Фактично їх сьогодні заповненість від 30 до 40%. Абсолютно достатньо резерви для лікування COVID-19. Мова йде і про медикаментозні препарати, мова йде і про наявність кисню. Тому жодних проблем в області з лікуванням COVID-19 немає. Головне, має бути бажання і відповідальність кожного з нас за власне здоров'я і здоров'я наших близьких. Хочу також подякувати всім за дотримання локдауну, за дотримання протикарантинних вимог. Цей тиждень вже є останнім в дотриманні таких жорстких протикарантинних вимог. І я сподіваюся, що після того, як 25 числа січня цього року локдаун завершиться, ми будемо мати дійсно результати, будемо мати ще більше зменшення захворюваності, але при тому маємо все рівно керуватися елементарними правилами протиепідемічної безпеки, носити маски, тримати соціальну дистанцію, також обробляти своєчасно, дезінфікувати руки, поверхні тощо. На Сумщині визначено 66 пунктів тестування на COVID-19. Саме вони забезпечують забір матеріалу для проведення лабораторних досліджень методом ПЛР, а також експрес-тестів на визначення антигена від коронавірусної інфекції. До 40 тисяч тестів у нас сьогодні в області. У нас були певні затримки із-за технічної документації. Ми без документів не могли їх роздати. На сьогодні всі документи отримані, мною підписаний наказ про їх розподіл. І вже перші партії антиген-тестів транспортуються до районів. Наразі говорити про вже готову статистику, поки зарано, я думаю, на наступному брифінгу я озвучу більш конкретну, чітку інформацію, де, скільки, в якому районі вже їх зробили. На сьогодні вони на етапі транспортування. З середини грудня внесені зміни до протоколів лікування, зокрема на первинній ланці Міністерством охорони здоров'я. На сьогодні сімейні лікарі також проводять забір біологічного матеріалу, і вони якби по відповідно до протоколів зобов'язані його брати. І після того сімейні лікарі направляють зразки біологічного матеріалу до лабораторного центру, який у нас є наразі в області єдиним закладом, який проводить власне виділення РНК вірусу з ПЛР через ПЛР-тест з біоматеріалу. Тому на сьогодні людина, яка звертається до сімейного лікаря, відбувається забір, або забір відбувається бригадами, які до нині працюють і відбирають забори матеріалу на дому, і таким чином транспортують до лабораторного центру, де офіційно підтверджується діагноз. З квітня минулого року більшість лікарень уклали угоди з Національною службою здоров'я та отримували фінансування звідти. Всі заклади, що задіяні на боротьбу з COVID-19, профінансовані 100%. Решта – під питанням. Щодо забезпечення закладів, де відбувається стаціонарне лікування пацієнтів на COVID-19, не виникає перебоїв з проблем з забезпеченням лікарськими засобами. Вони на сьогодні є. Відповідно до протоколу вони є сьогодні всі. Якщо говорити про кошти, то за 20-й рік проблематики з фінансуванням по ковідному пакету немає. На сьогодні, ви знаєте, пролонговані Національною службою здоров'я договори до квітня місяця, проте є проблема, і ми сьогодні отримали лист від Національної служби здоров'я, що договори пролонговані, це не лише ковідні пакети, а й інші пакети, проте вони, на жаль, поки що не підтримані фінансовими гарантіями. На сьогодні Національна служба здоров'я України розробила документи, проекти постанови Кабінету міністрів України, яку має погодити міністерство і затвердити уряд. Я думаю, найближчим часом, в цьому місяці, це буде зроблено, і все-таки кошти будуть передбачені. У разі, звісно, якщо буде якась затримка з цим, то може виникнути проблематика з виплатою
кінці січня медичним працівникам заробітної плати. Проте ми працюємо над цим з головою обласної державної адміністрації. Ми також підготували лист до Міністерства охорони здоров'я, де акцентуємо на цьому увагу і робимо все для того, аби не допустити невиплати заробітної плати медичним працівникам на Сумщині.